За перші два тижні нового року вже відбулося чимало змін. Розпочнемо із питань фінансових. В Україні на 523 гривні підвищили мінімальну заробітну платню. Тепер вона становить 3723 гривні на місяць. Мінімальна погодинна зарплатня з 1 січня становить 22 гривні 41 копійку. У порівнянні з 1 січня 2017-го зріс і прожитковий мінімум на 156 гривень. Набула чинності і нова система нарахування пенсій. Відтепер мінімальна кількість страхового стажу необхідного для виходу на пенсію становить 25 років. До цього було 15. Наступні 10 років мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію буде збільшуватися щороку на один рік. Цю зміну введено в межах пенсійної реформи. Страховий стаж можна також купити, заплативши відповідні внески до пенсійної фонду. Мінімальний страховий внесок – 22% від мінімальної зарплатні. Місяць страхового стажу коштує 44% від мінімальної зарплатні. Мінімальний розмір пенсії з 1 січня – 1373 гривні. Зміни відбулися і в галузі охорони здоров'я. З 1 січня стартувала медична реформа. Окрім неї, і монетизація субсидій на рівні підприємств, що надають послуги, вони будуть отримувати реальні кошти від держави. Одночасно Кабмін зменшив і соціальні норми на споживання електроенергії. У житлових приміщеннях, будинках вони становитимуть 70 кВт-годин на місяць на домогосподарство з однієї людини, плюс 30 кВт-годин на місяць на кожного члена сім'ї, але не більше, ніж 190 кВт-годин на місяць. У житлових приміщеннях, обладнаних стаціонарними електроплитами за наявності централізованого постачання гарячої води, 110 кВт-годин на місяць на домогосподарство з однієї людини, плюс 30 кВт-годин на місяць на кожного іншого члена сім'ї або домогосподарства, але не більше, ніж 230 кВт-годин на місяць. У житлових приміщеннях, обладнаних стаціонарними електроплитами за відсутності центрального гарячого водопостачання, до 130 кВт-годин на місяць на домогосподарство з однієї людини, плюс 30 кВт-годин на місяць на кожного іншого члена сім'ї, але не більше, ніж 250 кВт-годин на місяць. У житлових будинках, не обладнаних стаціонарними електроплитами за відсутності централізованого постачання гарячої води, 100 кВт-годин на місяць домогосподарства з однієї людини, плюс 30 кВт-годин на кожного іншого члена сім'ї, але не більше, ніж 220 кВт-годин на місяць. У селах та СМТ для громадян, яким держава відповідно до законодавства забезпечує безоплатне освітлення житла, 30 кВт-годин на місяць на людину. І з 1 січня набуває чинності і норма нового закону про освіту, згідно з якою вчителям найнижчої кваліфікаційної категорії повинні підвищити зарплатню до рівня 4 прожиткових мінімумів, тобто до 6800 гривень. Дещо оновили і правила руху на дорозі. Відтепер максимальна дозволена швидкість руху автотранспорту у населених пунктах зменшилася із 60 км за годину до 50. Перевищувати цей ліміт дозволено лише на 9 км за годину. В іншому разі водієві загрожує штраф у розмірі 3400 гривень. Також із 1 січня вчергове підвищилися акцизи на цигарки, що має призвести до їхнього здорожчання від 2 до 7 гривень, залежно від марки. Стосовно роботи за кордоном, із початку 2018-го в Польщі змінилися умови оформлення сезонних працівників-іноземців. Заяви польських підприємців про намір доручити роботу іноземцю замінили платними дозволами на сезонні роботи, які не можуть тривати довше 9 місяців протягом календарного року. Термін відраховується із дати в'їзду іноземця до Польщі. Дозвіл на роботу коштуватиме 30 злотих, приблизно 240 гривень. Не змусили чекати на себе і зміни у галузі інфраструктури. Із 1 січня понад 70% доріг, це 120 тисяч кілометрів, передали в управління місцевим органам влади. 50 тисяч кілометрів доріг залишаться на балансі Укравтодору. Децентралізується і фінансування. Цього року обласні бюджети отримують 35% фінансування доріг або більше, ніж 11 мільярдів гривень. А Укравтодор – 60% фінансування або ж 19,5 мільярдів. Укравтодор також повинен буде погасити в поточному році 6-мільярдний борг. Завершуємо підбірку найважливіших змін початку 2018-го нововведеннями у транспортній системі. З 1 січня Україна почне знижувати мита на автомобілі, вироблені в Євросоюзі. 10-відсоткове мито повинне знижуватися на 0,9% щороку протягом 10 років. Попереду чимало роботи, адже рік лише розпочався. Варто сподіватися, що усі запроваджені реформи принесуть очікуваний результат, а українці відчують ці позитивні зміни.